15-річна дівчина, яку шукали на Буковині, розповіла матері, що її зґвалтували. Батьки одразу ж звернулися у поліцію. Далі була експертиза. Слідчі з'ясували, хто познущався з неповнолітньою, та кривдник й досі на волі. Минулого тижня 15-річну Олександру, яка зникла, шукали усім містом. 16 лютого вона вперше в житті пішла на побачення. З хлопцем познайомилась по телефону. Вони зідзвонювались, а через деякий час вирішили зустрітися. Мама дівчини розповідає, перед тим, як її доня вийшла з будинку, хлопець чемно попросив дозволу у батьків. Той чоловік чи хлопець, чи хто він там, я не знаю. Сказав, що буде тільки на території Герци. Як виявляється, він в 2-й годині посадив її на автобус Дяківці та вивіз у Чернівці. Після того ні він, ні вона вже телефон не піднімали. Дівчину знайшли вже наступного дня у Чернівцях на Гравітоні. Тоді вона й розповіла батькам та поліції, що з нею трапилось. Він познущався над нею. Познущався, бо зґвалтував її. Вона при поліції сказала, я просто спитала, це був один раз, чи багато разів вона мені сказала, що один раз. Дівчина показала своїм батькам будинок, до якого і привів її хлопець. Пані Ірина розповідає, її чоловік разом із слідчими зайшли у приміщення. Там бомж, якийсь чоловік без оків, він її упізнав, сказав, що вона була в неділю вечором. Вони в 9-й годині вечора туди прийшли, де він з нею цілий день був, невідомо. Під мостом там її перший раз, вона сказала, що пробував роздягнути. Пані Ірина стверджує, її донька не розуміла, що відбувається, адже відстає у розвитку від однолітків. Вона не вміє читати, вона не вміє писати, от в чому вона особлива. Тобто з'єднувати цифри, вона розрізняє, от не може просто з'єднувати 34 чи 33, просто говорить 3-3-3-4. Мама дівчинки не розуміє, чому правоохоронці і досі не затримали кривдника. Нам точно не говорять його прізвище, ні говорять, звідки він. Сказали тільки, що з Либоцького району, але насправді тільки вони знають, хто він такий і де він знаходиться. Сказали, що його затримали, але не можуть його закрити, тому що не знаю, в чому причина. От це мені також цікаво, чому він дотепер ще на волі. У поліції ж запевняють, кримінальне провадження відкрили ще 17 лютого за фактом вступу в статеві зносини з особою, яка не досягла 16-річного віку. Було призначено низку експертиз, зокрема, було призначено судово-медичну експертизу по неповнолітній потерпілій, а також було встановлено особу, з якою вона вступала в статеві зносини. Дана особа з приводу обставин події також опитана, також відносно на неї призначено судово-медичну експертизу, а планується ще провести як психолог-психіатричну експертизу з потерпілою, наскільки вона сприймала дані обставини, тому що вона інвалід з дитинства, має психічні вади розвитку. Затримати чоловіка слідчі поки не мають права. Кажуть, чекають на висновки експертиз, а про підозрюваного розповідають. Ця особа раніше судима за вчинення корисливо насильницьких злочинів, їй 31 рік, ніде не працююча, тобто ми повністю всі дані про цю особу знаємо, де вона проживає. І в разі наявності достатніх доказів за результатами тих слідчих дій, які я сказав, проведених, якщо буде їх достатньо, то буде повідомлено про підозру і буде завершено відповідно досудове розслідування. Розслідування може тривати до 2 місяців, переконують у поліції. Якщо ж провину підозрюваного доведуть, йому загрожує до 5 років ув'язнення. Мар'яна Орищук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.